Калічицина подавили Лучаня. Це центр оборони. Да, центр оборони. От не доіграв. Тейко прибіг сюди, ось свого начебто забирає. Парцвання. Тут, там, дальню стійку кинув Парцвання. Так, дальнього футболіста. Із центру на дальню стійку побіжав, побіжав футболіст, оторвався від Парцвання. До речі, в минулому матчі у Парцвані також 2-3 голи от були, коли він так просто за своїм футболістом не стежив. Цього разу не тільки помилка захисників. Дивіться, з якої дистанції удар. Удар був такий, знаєте, по дугі небольшої. Він обогнув защитника Тейко. Ну і Шевченко комусь претензії висуває. Ну, швидше треба зближатися з ігроком б'ючим. Тут було зрозуміло, що Ерік вже настроївся на удар. Знову Тейко. Вот здесь вот оторвался от Тейку. Не вышла передача. Тейку, смотрите. Тейку. Что ж ты. Ну вот, мне интересно, Тейку уже...